Вся історія розпочалася з цього знаку. Знаки трапляються десь близько на 25-30% блоків. Оцей блок взагалі унікальний. Один знак на одному блоку свідчить про те, що він вироблений одним майстром або однією бригадою. В цьому випадку два знаки нанесено на одному блоку. Краєзнавець родом зі Струсова Андрій Капуста розповідає, на невідомі символи на будівлі місцевого храму натрапив випадково. Знахідкою він поділився з іншими дослідниками. Я надіслав фотографії в першу чергу такому відомому журналісту і краєзнавцю, як Дмитро Полюхович, іншим дослідникам, в тому числі такий знавець старовини і історії нашого краю, як Володимир Добрянський. Дмитро Полюхович, він своїх знайомих науковців навіть підключив з Ізраїлю, Польщі. В тому числі він консультувався з Павлом Нечитайлом, це науковець з Кам'янця-Подільського. І, власне, оцей науковець, він підвів нас до думки, що це є знаки, нанесені кам'яні рами, які вирубували ці блоки. У 18 столітті Струсів був центром каменерізного промислу, розповідає краєзнавець. За його словами, костел Святого Антонія і Матері Божої Святого Розарію будував дідич Струсова граф Володимир Баворовський, а пізніше – Юзеф Голуховський. Костел збудований на протязі 1893-1903 років, протягом 10 років. Це вже новітня історія і нанесення отаких сигнатур або так званих масонських марок – це є не характерне для 19 століття. Маркування виробів було своєрідним знаком якості ремісників-каменярів, каже краєзнавець. Масонські марки ідентичні слово до слова масони, але масони і масонські марки – це є протилежні значення, тому що масони за їхньою ж ідеологією виникли з таких спільнот камінярів. За однією з версій, символи на каміння нанесли ще до будівництва костелу, каже Андрій Капуста. Єдине, що шокує всіх дослідників і розриває всі шаблони, що це не характерно для України і Європи. В кінці 19 століття таке в нас тут і в Європі не наносили, не відбувалося. Подібне існувало в 13-14 столітті, коли будували готичні собори. Є ще одна версія походження символів. Для будівництва костелу могли використовувати камені з руїн іншої будівлі, каже Андрій Капуста. Тут до кінця 19 століття на території парку Струсові знаходились руїни аріанської святині. Можливо, ця версія може підтверджуватися повторним використанням якраз каміння з цього костелу аріанського. Прихожани аріанського храму – це були родовиті шляхтичі, здебільшого це були поляки. В сучасній історіографії аріани – це так звані соцініани. Деякі символи краєзнавець знаходить просто під час зйомок. Подивіться, класична татарська тамга, так званий геральдичний знак. Але в християнстві цей знак ще означає якір спасіння або човен. Андрій Капуста виокремив 16 груп знаків, які час від часу повторюються. Серед них – геральдичні, християнські символи, позначки римських цифр. Так звана куряча лапка. Руна життя або альгіс використовувалася в германській традиції. Таких або схожих знаків не зустрічав на будівлях в Україні, каже дослідник. Аналог віднайдено лише в Австралії. Облицювання кам'яного каналу викладено каменем і теж нанесеними ідентичними масонськими марками. Краєзнавець каже, збирається продовжити дослідження віднайдених знаків. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.